Вибухи в Кабулі. У Афганістані оголосили 11 травня національним днем жалоби за загиблими у наслідок серії вибухів біля школи для дівчат. Три вибухи прогриміло поруч зі школою 8 травня. У результаті теракту загинуло понад 60 осіб. Більшість з них – це учениці школи віком від 11 до 15 років. Детальніше у сюжеті. Розкидані шкільні книги та заплямовані кров'ю портфелі – це наслідки вибухів поруч зі школою для дівчат у Кабулі. Серія вибухів прогриміла у суботу 8 травня. Після першого вибуху учні школи кинулися втікати із закладу. Однак ще дві бомби спрацювали, коли школярі в паніці намагалися врятуватися на вулиці. О, мій Боже, тут навчалося дві мої доньки. Одна з них постраждала, а інша зникла. У мене була подруга, а тепер вона мертва. Там було дуже багато крику, а кров була усюди. В результаті вибухів загинуло понад 60 осіб. Більшість з них були учениці школи, здебільшого це дівчатка від 11 до 15 років, повідомляє місцева влада. За наказом президента, 11 травня в Афганістані оголосили національним днем жалоби за загиблими. Мета атаки на жіночу школу досі залишається невідомою, однак президент Афганістану звинуватив у теракті повстанців Талібану, повідомляють місцеві видання. Такими жорсткими нападами вони хочуть запобігти навчанню афганських дітей та послабити довіру людей до братнього майбутнього. Талібан повинен усвідомити, що вони не досягнуть своїх злих цілей за допомогою війни. І якщо вони не перестануть вбивати людей, вони будуть сильно придушені афганськими силами. Однак представники талібів повністю заперечили свою причетність до вибухів та звинуватили у нападах ісламську державу. Тож поки відповідальність за скоєне на себе ніхто не взяв. Теракти в країні відбуваються у період виведення військ Сполучених Штатів з ураженого насильством Афганістану. Відтак це підсилює побоювання місцевих щодо загострення багаторічної війни через великі втрати серед громадянського населення. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».